Чи звільнять сьогодні омбудсмена Людмилу Денісову? І з цього приводу вже точаться палкі дискусії. У мережі активно обговорюють, чи не є це перевищенням повноважень Верховної Ради, на кого планують замінити, чи доречно це у воєнні часи. Адже обмін полоненими – це те, чим безпосередньо займається Офіс уповноваженої з прав людини. Нагадаю, що вчора на прес-конференції Людмила Денісова підтвердила плани Верховної Ради відправити її у відставку. Вона наголосила, що вважає такі дії незаконними, адже омбудсмена України обирають на 5 років, а вона на посаді з весни 2018-го. Парламенті підтвердили Радіо Свобода, що наразі триває збір підписів щодо відставки Денісової, та пояснили, що депутати хочуть її звільнення через низку причин – недоречну медійність і відсутність координації дій з Офісом Президента. У мирні часи парламентарі не мали б такого права звільнення, але 12 травня набув чинності закон про особливості державної служби у воєнний час. Він надає повноваження парламенту висловлювати недовіру і знімати з посади будь-яку особу, котра призначається парламентом.